цілеспрямована, амбітна і непереможна. Яна Федій у свої 28 має чорний пояс, третій дан з Фунакоші Шотокан каратедо. Ще вона – багаторазова чемпіонка міста, області, України та Європи, п'ятиразова чемпіонка світу. Діюча спортсменка та тренерка Криворізької федерації за 15 років кар'єри назбирала чимало титулів. До власних досягнень ставиться стримано, адже попереду ще не одна перемога. Втім, безперечно, Яна Федій уже підкорила криворізький п'єдестал. Те, що нам показують у фільмах про карате в далеких 90-х, це більш було направлено на популяризацію. І там дуже багато екшена, дуже багато трюків. В реальному карате немає цих, можна сказати, понтів. Карате реальне. Один удар, він закінчується зразу нокаутом, поразкою. Карате – це не танці. І є якийсь ризик отримати якусь травму. Але якщо порівнюючи футбол і карате, то карате сучасне зараз більш безпечне, аніж футбол. В першу чергу карате розвиває дисципліну. Дисципліну не тільки в спорті, але й в житті. По-друге, цілеспрямованість. Якщо ти вже щось, якусь справу почав, то ти обов'язково її завершиш, дійдеш до кінця. І по-третє, це відданість і єдність. Яна в дитинстві – це, мабуть, бешкетниця, дуже активна, енергійна дитина, яка провела своє дитинство з хлопцями на вулиці, граючи в футбол та активні ігри. В секцію прийшла в 13 років завдяки однокласнику, товаришу, який порекомендував прийти саме до Ємельянова Антона Володимировича, сказав, що це дуже крутий тренер, дуже крута секція, спробуй. Я прийшла буквально за 2 тижні, втягнулася і, можна сказати, впевнена, що це було кохання з першого погляду. Батьки підтримали у вибраному виді спорту. Насамперед, я хотіла спочатку займатися футболом, але якось не дізналася про секції, і тому, почувши про секцію карате, все, мабуть, так, як і потрібно сталося. Слава Богу, на вулиці не потрібно було застосовувати свої професійні навички. В школі просто всі знали, чим я займаюся, тому всі товаришували. Я казала, що карате я закохалася буквально зразу, але це було на рівні медалей більше. Коли я поїхала перший раз на свій чемпіонат світу в 2010 році, приїхавши з 2 золотими медалями, така була дуже піднесена, мене це надихнуло, і я вже більше замислилася, що карате – це не тільки медалі, це не просто спорт для мене, це спосіб життя. Наразі я тренуюся 6 разів на тиждень. Комбіную заняття в додзю, це в нашому залі, та тренування в тренажерному залі для підняття своєї силової та швидкісної сили. Буває, що ми більше займаємося, тому що ми готуємося до якогось важливого чемпіонату. Карате – це життя, тому ти приходиш першим і ходиш останнім. До змагань ми готуємося дуже серйозно, підходимо. Неважливо, до яких. Чи буде це змагання міські, чи буде це чемпіонат світу. Підходимо з 2 боків, як фізично, так і морально. Тому що одне без іншого не існує. Якщо ти виходиш на татамі і ти морально слабий волею, то ти вже, можна сказати, програв. Тому потрібно бути підкованим
як фізично, так і морально. Вплив на суперника в мене такого немає. Я просто виходжу на татамі, і мені все одно, хто перед мною стоїть. Просто виходжу і роблю свою справу. Стереотипний жарт про карате – це коли тебе запитують, чим ти займаєшся, яким видом карате, ти кажеш «каратедо», і тебе питають «каратедо» чи «після». Ти такий вже підтримуєш цей жарт і якось спокійно я вже цьому відношусь. А також є ще жарт про «це, мабуть, в тебе майбутній чоловік буде дуже вихований», або «не буде з тобою в сварки ступати», ну, щось таке. Прізвиська як такого в мене немає. Можна сказати, що батьки та спортсмени мене називають Яна Володимирівна або сенсей. А ті товариші та друзі, які почали займатися давно вже зі мною карате, вони чогось мене прозвали Яна Сонці. Коли ти живеш в залі, потрібно не забувати про свій відпочинок, тому що можна просто морально згоріти і потім з всією віддачею не віддаватись цієї справи. Тому поза спортом я дуже полюбляю рибалку, риболовлю, також велоспорт та активні види спорту. Не уявляю свій відпочинок без активності. Тому що починаєш нудьгувати, шукати себе, тому це дуже набридає. Тренерською діяльністю я займаюся вже 9 років, але наразі я не кинула свою спортивну діяльність, свою спортивну кар'єру і поєдную тренера з спортсменом. Ми працюємо з дітками з 3,5 років і старше. Складнощі з дітьми, так, вони існують, тому що це маленька дитина, до якої потрібно знайти підхід і є віддача. Якщо ти щирий, якщо ти чесний до дитини, то і вона тобі відплачує цією щирістю і чесністю, вдячністю. Коли ми прокинулися 24 лютого і дізналися, що почалася війна, ми не зупинилися, склали тренувальний план, почали тренування в онлайн-форматі. Також ті, хто були вимушені покинути нашу країну, ми проводили тренування для них, підтримавши і батьків, і спортсменів наших. Також проводили, коли вже стабілізувалася ситуація, ми проводимо заняття офлайн в залі у нас. Кожен тренер відповідає за свою вікову категорію, за своїх поясів. І також улітку дуже було багато заходів проведено для підтримання батьків, дорослих і дітей. Активний відпочинок. Коли почалася війна, через деякий період діти дуже змінилися. Це було видно по їх поведінці. Вони стали якось більш дорослими. В карате немає кінця. І тому я вчу своїх дітей, що немає меж. Вчитель, саме вчитель, не тренер, яких дуже багато зараз розвелося. Вчитель, він допомагає знайти правильний шлях, тому я хочу поєднувати не далі свою спортивну кар'єру з тренерською і показувати дітям, що немає меж і потрібно далі вчитись чомусь новому, не зупинятися. Чорних поясів взагалі в карате 10, тому карате – це шлях. Немає кінця, потрібно вчитися, удосконалювати свої навички. Планую здати на 4-й дан, виконати майстер спорту міжнародного класу. Чи пишаюся своїми титулами? Ну, мабуть, кожен раз, коли ти досягаєш чогось, потрібно приземлюватися і забувати, чого ти досяг. Тому що наша гординя – це наші демони.
потрібно просто бути людиною. Україну приведе до перемоги наш незламний козацький дух, воля, і вже ж наші браві воїни та наше суспільство. Слава Україні! Героям слава!